одна дитина в сім'ї – це вже розкіш. Дві – це вже велика розкіш. Вересень місяць дуже важкий, коли вони йдуть в садочок, в школу, дуже важкий. Ну і зима. Там зима, зимовий одяг теж дорогий. Взуття зимове для дитини. Десь приблизно, ну, купляли не дуже недороге, тому що дороге вже не купляємо, мабуть, роки з три. Десь приблизно гривень 450. Кроме взуття, треба там одяг, їжа і все остальне. Якщо все докупи скласти, то виходить, що важко вписатися в наш сімейний бюджет. Це просто інфляція і все. Стандарт. Народ стає гірше жити. Народ. І тому, мабуть, що з кожним днем все напруженіше і напруженіше.